У складний час відчуття безпеки є найважливішим. За мною 25-річний досвід банку, в якому я працюю. Лише за останній рік близько 100 тисяч клієнтів довірили свої кошти ідея банку. Довірся нам і ти. Я гарантую безпеку твоїх коштів. Використовуйте їх для реалізації своїх ідей. Оформи депозит безпечний в ідея банку від 3 місяців під 25 річних у гривні або 11 у доларах США. Ідея банк. Банк номер 1 по депозитних програмах.